в вашому житті це освячення престолу цього старовинного храму. Все має свій початок і все має своє завершення. І тому є речі, які, вийшовши з можливості користуватися, оновлюються. Так само ми сьогодні оновили престол. Хоча храму самому 270 років. Як оповідають ваші рідні, знайомі, земляки, передаючи це передання із давніх давен, чоловіку, який на тому місці пас тварин, явився святитель Миколай, тим самим показавши, що та небезпека, яка наближалася, мене їх. І дійсно це так було. І коли він розказав про це іншим людям, то вони вирішили в знак подяки за таку милість, яку проявив до них Господь, за молитвами святого Миколая, поставити тут храм. І цей храм є старовинний. Він бачив багато. За 200, фактично за 300 років бачив багато що. Але цей храм тепер є український. Тепер цей храм, в якому звучить молитва на українській мові. Тепер цей храм, в якому моляться за Україну, за наших воїнів, за перемогу, за мир, за щасливе майбутнє тут, на нашій землі, яку ми називаємо Батьківщиною. Власне, сама назва Батьківщина і означає земля моїх батьків, яку ми захищаємо. Так сталося, що життя показує, хто наш друг і хто наш ворог. Не ми прийшли воювати на чужу землю, а нашу землю прийшли, щоб завоювати і зруйнувати. Тому ми сьогодні, стоячи перед іконою святителя Миколая, вкотре, безустанно просили і будемо просити, щоб він відвернув цю біду, в першу чергу, від Борочич, відвернув цю біду від Волині і відвернув цю біду від України, завершивши цю війну перемогою Збройних сил України над московським рашизмом. Ми віримо в це, і ми переконані в цьому, що Господь, який приймає молитву щиро віруючої людини, де сказано в словах, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, і все, що в молитві попросите, віруйте, і дасться вам. Ми віримо в перемогу. Віримо? Віримо. Буде. Як скільки глибинно ми віримо, так швидко вона й прийде. Бо інколи кажуть, коли все це закінчиться, коли буде максимальна наша готовність в це повірити. Не розслабитися, не зневіритися, не злякатися, а воістину повірити і в молитві, щоб ворог не тільки від нашої зброї тікав, а щоб його страх напав взагалі думати щось погане на Україну і на українців. Тому я бажаю, щоб ваша молитва, яку ви звершуєте в цьому старовинному храмі, воістину була тим потужним стуком до милосердя Божого, і ця війна закінчилась нашою перемогою. Сьогодні одна із перемог звершена. Ви покинули московське рабство. Ви є парафія Православної Церкви України, наша парафія. Ви скинули себе рабство, а як-небудь. Ні, бруківка нова, новий престол, нове плаття і нова блузка. Новий трактор і нова машина. Має бути все нове. Ми тут будемо щасливі, тому що на цій землі у нас все буде добре і дуже добре. У нас інших варіантів немає і ми їх не хочемо. Тому говоримо самі собі. У нас буде все добре і дуже добре. Ви погоджуєтеся з цим? Так. Да. То як в нас буде добре і... Дуже добре. Не всі повірили, в дорозі не почули. У нас все буде добре і... Дуже добре. Ви так гукаєте, що перемога ще не скоро не прийде. Гукніть так, от від цієї глибини. Я вам це кажу, надихаючи вас, щоб ви самі в це повірили. Самі себе, на поміч Божу. Що в нас все буде добре і... Дуже добре! І в
Дай Бог сьогодні почує це нашу велику віру і слова, щоб так вам і було по вашим молитвам і по вашій великій вірі. Я вітаю вас ще і ще раз із святом Святого Миколая, який ми цього року святкуємо, як і кожен рік, двічі, як кажуть, літнього Миколая і зимового Миколая в нас є. Але суть те, що ми вшановуємо самого Миколая. Бо з преподобним зв'яжеш своє життя, і преподобний будеш. Святими пов'яжеш своє життя, і сам освятися, і будеш святий. Але як кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу. Скажи, хто твій друг, і я скажу. Ми сьогодні прийшли на свято до нашого друга, святого Миколая. І це слова, які сказані Іваном Богословом, передаючи слова самого Спасителя. Не рабами вас тепер уже називаю, а друзями. І тому наші друзі святі, і ми до них приходимо і повинні приходити кожен раз на свято. Чи це Івана, чи це Миколая, чи це когось іншого, кого ми хочемо пошанувати і з ким хочемо дружити. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Ніхто не встоїть. Тому хай мирне небо буде над вашою головою, будьте мені щасливі, будьте мені благословенні. Море гарних жінок, хто не хоче стояти, йти на город, ідіть в декрет. Ну, два варіанти у нас. Народити красивих українців, у нас має бути багато. Багато ж повтікало. За кордон немає їх тут. Тікли своєї батьківщини. Напевно, вона не їхня батьківщина. Ми тут. Ми нікого не засуджуємо. Всі пробуємо зрозуміти. Але є речі, які ми не розуміємо і навряд чи експеримент. Як тікати своєї батьківщини? Свою батьківщину треба захищати. Свою батьківщину треба любити. Якщо ми цього не робимо, то ніякої перспективи в нас не буде. Тому я бажаю, щоб у вас воістину в тому селі було все дружно, була одна паства, був один пастир, а не 10 парафій, як це є 10 орієнтирів. У нас українська паства, українська, у нас українське село, у нас є Україна, у нас є свої збройні сили. Ми їх повинні підтримувати, підтримувати один. Тому хай любов, яка є в наших серцях, ця сама любов буде між нами. І Божа любов буде нас усіма вами. Христос воскрес!